Щорічно з настанням найбільшого свята для усіх православних християн – Світлого Христового Воскресіння у Одеській юридичній академії проводять благодійне свято для найменших одеситів. Цій традиції вже понад 10 років. Для дітей виступають з концертом вихованці недільної школи першого в Україні студентського храму Святої Мучениці Тетяни. Привітавши глядачів, ініціатор свята, народний депутат України Сергій Ківалов, передав усім дітям подарунки, чому малеча дуже зраділа. Я рад, що мы сегодня вместе с ними вот смотрим этот спектакль. Это хорошо, и они ждут, они такие радостные, они так хлопают. Они искренне радуются. Ну и привыкают к стенам университета. Им там есть 3-4 года, есть чуть старше, по 5 лет. Пусть привыкают к университетскому духу. И через десяток лет они придут к нам сюда и здесь будут учиться. Это тоже, наверное, здорово. Після чого розпочався концерт. Вистава під назвою «Театр» розповідала про протистояння вічних духовних та земних цінностей. На сцені вихованці недільної школи вперше саме з батьками демонстрували свої акторські здібності. У виконанні церковного хору студентської церкви лунали відомі великодні композиції. Эти праздничные дни, когда мы прославляем воскресшего Христа Спасителя, в актовом зале Одесской юридической академии проходит концерт, который подготовили воспитанники воскресной школы храма Святой Мученицы Татьяны, спектакль о противоречии духовных и мирских ценностей. Спектакль очень нравится детям, и очень важно прививать нашим детям, нашему подрастающему поколению духовные ценности. И при каждом храме существуют воскресные школы. И Сергей Васильевич Ківалов строит сейчас церковно-приходскую школу. Многие ждут эту школу. И мы надеемся, что дети, получая духовное образование, будут становиться достойними членами нашого общества. Вже четвертий рік поспіль концерт відвідують діти з сімей переселенців, малозабезпечених сімей та багатодітних. Благодійний спектакль дає їм можливість повністю насолодитися святом, весело та з користю провести час. Адже не всі батьки можуть дозволити відвести своїх дітей на платну виставу. Зокрема, понад сотня дітей, що відвідали цього дня юракадемію, підопічні Центру допомоги переселенців «Співдружність». Кожен праздник діти і батьки приходять на мероприятия, которые проводит наша детская юридическая академия. Родители, конечно, тоже очень рады, потому что это всегда сопровождается хорошим настроением. И всегда получают дети еще и подарки от народного депутата Сергея Ківалова. Поэтому вот наш центр помощи переселенцам благодарит за постоянное приглашение, за сотрудничество. Багатодітні матері також відзначають, що вони завжди розраховують на підтримку народного депутата України, який постійно бореться за підвищення державної допомоги при народженні дитини. Ряд ініціатив направлений на забезпечення молоді соціальним житлом, збільшення допомоги одиноким матерям, забезпечення соціальним житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, підвищення розміру державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям. У мене взагалі 5 дітей, зі мною сьогодні 3. Отлично, нам дуже подобалось, і подарки, і сам спектакль. Так, як було дуже уютно і дуже приємно. Сергій Ківалов глибоко переконаний, всі діти, незалежно від соціального статусу і забезпеченості сім'ї, повинні бути впевнені, що вони потрібні нашому суспільству. В Національному університеті юридичної академії більше 200 дітей не мають батьків. Але у них повинні бути однакові стартові позиції. Вони повинні відчувати, що вони потрібні обществу. В житті всяке буває. У одного є батьки, у другого немає батьків. Одні виховуються в дитячому домі, а другі, допустим, виховуються в хороших сім'ях, але вони все одно однакові, вони діти. Тому ми завжди по-особому відносимося до такої категорії дітей. І от сьогодні на спектаклі вони тут, і з їх уст не сходить улыбка, і вони по-настоящему радуються. Ви знаєте, хочеться обняти їх всіх і приложити максимум усилий для того, щоб вони, знаєте, були завжди востребовані. Цьому році в спектаклі зробили акцент на людські цінності – любов, дружбу та мир. За словами художнього керівника, тема для сценарію прийшла з нашого повсякденного життя. Взагалі, будь-який людина, який працює зі смартфоном, з дітьми, він цю проблему наверняка знає. Дуже трудно відвлечь увагу дитини від смартфона. Тому ідея зі смартфонами прийшла одразу. А ідея з театром, вона продиктована тим, що ми вже багато років
занимаемся вот этой деятельностью, как-то вот прибилось к нам вот делать постановки. Впечатление прекрасное. Я играла гувернантку главного героя Вовочки. Вовочка – это тот ребенок, который постоянно играет в телефонах, и ему нужна была гувернантка, которая согласилась с ним сидеть. Готовились мы где-то месяц, чуть-чуть, там 2 недели. Хорошо. Я уже тут 2-й год выступал. Ну, все хорошо. Дітям концерт сподобався. Вони підспівували церковному хору, переживали за головних героїв і раділи гарному фіналу історії. Вистава не залишила байдужим нікого з присутніх – дорослих, дітей, а також тих, хто виступав на сцені. Часто буває, дуже цікаво було сьогодні для нас. Більше всього дуже подобався сам концепт сценарія і сам смисл, який несе. Там собі спектакль, тому що там всі були красиві. Конець, коли вони всі дружно стали, все было в мире. Батьки залишилися задоволеними спектаклем не менше, ніж діти. Кажуть, що в такій ігровій формі малечі все зрозуміло і доступно. Вистава стала не просто розважальним заходом, але й способом розповісти дітям найменшого віку про віру, християнство та релігію. Впечатлення, просто емоції переповняють, тому що насправді дуже подобалось, як і мені, так і дітям. Це прекрасна тема затронута була. Це зараз, ну, я би сказала, біч покоління, ці смартфони і те, що духовна сторона, духовна аспект затронут. Это божественно. Тем более в такой праздник великий, великий праздник Пасхи. Очень важно, потому что другую информацию они, к сожалению, иногда не воспринимают, а именно в этом виде очень интересно. Мне понравилось, детям тоже. И подарки супер. Красиво здесь, много внимания детям. Вот подарки дали. И я уже 2-й год прихожу на этот спектакль, и мне очень нравится. Вже зовсім скоро глядачами подібних концертів в стінах Одеської юридичної академії стануть і учні 1-ї в нашій країні загальноосвітньої церковно-приходської школи. Зазначимо, що тут регулярно організовують святкові заходи не лише на Великдень, а й на День Святого Миколая, Різдво, Новий рік, День захисту дітей та з нагоди інших свят. З року в рік вони збирають велику кількість маленьких одеситів та їх батьків, які прагнуть виховувати дітей у дусі багатовікових православних традицій.